Щороку, 3 грудня, Україна разом з усією світовою спільнотою відзначає Міжнародний день людей з інвалідністю. На долю цих людей випали нелегкі випробування, але долаючи тяжкі труднощі, вони досягають висот у навчанні, у творчості, у спорті. Отже, тема нашої сьогоднішньої розмови – можливості обмежені, а здібності безмежні. І знайомимося з нашими гостями. Кирило Довбня – спортсмен клубу карате «Додзьо», чемпіон України, призер міжнародних змагань у Угорщині з пара-карате в розділі з вадами слуху. Оксана Довбня – мати спортсмена, заступник голови правління громадської організації «Свобода вибору в Україні» і Анна Яцькова – тренер. Доброго ранку. Добрий ранок. Пані Анно, ми вас вітаємо із відзнакою «Кращий тренер міста». Дякую. Насамперед. Ви отримали її нещодавно. Ну, і переходячи, власне, до теми нашої розмови, скільки сьогодні діток з інвалідністю займається у вас? На сьогоднішній день у нас 6 таких діток. Це різні нозології. Це дітки з вадами слуху, ДЦП, з аутизмом. І кількість їх зростає. Ми дуже раді, що люди відкриті, що мами, їх батьки перестають ставити собі бар'єри, перестають хвилюватися, стають відкритими і дають діткам якусь дорогу, скажімо так, у життя, які, щоб отримати нові емоції, переставити ставити собі бар'єри і більш соціалізуватися. Ну, карате, власне, це ще не лише спорт, це ще й бойове мистецтво, так? От за яким принципом ви ставите діток з особливими потребами у спаринги? За їхніми нозологіями? Дивіться, карате дуже, і, зокрема, пара карате дуже чітко створила таку програму. Тобто у 2020 році карате стає олімпійським видом спорту. І зараз і пара карате це також часть програми. І дуже чітко поділило програму. Тобто ми можемо, дітки з нозологіями можуть виступати і в ката, це формальні комплекси, тобто демонструвати свою майстерність окремо на татамі, як в художній гімнастиці, показувати елементи і отримувати за це бали. Можуть виступати в парах, можуть виступати в парах між спортсменами, а можуть виступати в парі зі своїм тренером. Дітки, які не можуть зорієнтувати і виступати зі спортсменами, вони відпрацьовують все на тренуванні і вже відпрацьовану програму показують зі своїм тренером. Тобто тут розрізняються нозологіями, за фізичними даними, за психологічним станом, і кожен відпрацьовує і змагається там, де йому удобно, і там, де він може бути конкурентним. Як бачимо, діткам приділяється особлива увага. А ну, що потрібно, щоб бути спортсменом, власне, учасником клубу? І це потрібно якось від лікаря довідка, наприклад? Чи, адже ж, ну, в принципі, і здорові дітки, часто це травматичний вид спорту, скажімо так. А тут є проблеми і ще й плюс, ну, такий ризик. Що потрібно мати, які потрібно дозвіл мати? І хто насамперед бере відповідальність за це? Насамперед беремо відповідальність, звісно, тренери. Тобто ми дуже уважно дивимося, щоб не дати те навантаження, яке дитині буде шкодити, тільки те, яке піде на користь. Ми стараємося, щоб дітки з нозологіями займалися і окремо, щоб ми відпрацьовували всі елементи старанно, а також займалися і в групах, щоб вони були на рівні зі всіма, щоб вони приймали активну участь у колективі, разом з колективом приймали участь у всіх заходах. А у нас є хлопець на інвалідному візочку, у нас старші хлопці носять його навіть на 4-й поверх, коли це треба. На змаганнях в автобус допомагають зайти, спуститися з автобуса. Тобто ми прагнемо, щоб всі спортсмени в нас були однією командою, щоб не відрізняти спортсмен звичайний чи спортсмен з інвалідністю. І, тобто, отак. Ну, батьки... А не про довідку. Ми довідку, в принципі, вона потрібна тільки, якщо приймати участь у змаганнях. Угу. Тоді потрібно, що у кожної нозології є свій код. Є код, наприклад, 501, 502, 503, і чим вище вже йде цифра, тим нозологія, скажімо так, важча. Тобто стан дитини фізичний, психологічний важче. Тому тільки туди. А коли записується, ми спілкуємося з батьками, ізучаємо дитину, дивимося, що можна, що не можна, які вправи найкраще підійдуть, щоб її розвивати, і вже спільними зусиллями тренуємося. Ну, а чи діляться з вами батьки тими думками? От, наприклад, якщо батьки мають дитинку з інвалідністю, вони все ж таки віддаючи в якусь сферу діяльності, ну і, можливо, мріють,
хочуть бачити якийсь результат, наприклад, там на піаніно, якщо проблеми з ручками, з пальчиками, чи плавання, чи інше. От, наприклад, чи спостерігаються інколи якісь результати зрушення, які хотіли бачити і ви, як тренер, і батьки? Я думаю, завжди спостерігається, завжди. Завжди дитина стає більш активна, більш її рухи розширяють свої межі і фізично, і дитина соціалізується, і їздить на змагання. Тобто ми знаходимося не в якомусь там замкнутій оболочці, ми їздимо завжди на змагання, ми спілкуємося. Наші діти, наші спортсмени виїжджають і за кордон, і на всеукраїнських змаганнях вони спілкуються із такими ж, як вони, спортсменами по всій Україні і зі світу. У соціальних мережах. І тут я хочу звернутися до пані Оксани. Як мама, ви не хвилювались, коли віддавали сина на карате? Звичайно, хвилювалася. А чим був визначений ваш вибір? Що вирішальним стало? Вирішальним? Ну, якби я хотіла, щоб він був фізично, ну, такий мужньо виглядав, ось, і форма така от чоловіча мала бути. Міг захистити себе, захистити, ну, свою там майбутню, своїх друзів, родину. А задоволені результатами? Звичайно, звичайно. Ну, і я до Кирила хочу звернутися, ніс такі медалі. Можна показати нашим глядачам? Це міжнародне змагання. Песимісти, ката і куміта. Ой, класик. Давай пробочимо. Які досягнення? Розкажи. Був у Будапешті. Перше і друге місце – це в Києві. Перше місце у Росіну народу змагав. У Будапешті. У Будапешті. Ката і куміта. Це вже перші міжнародний турнір. Це міжнародний, скажи. Міжнародний. Да. Далі ще розкажи. Розкажи ще, в Києві де був. А це у Кортен. Ката, друге місце. Як бачимо, при бажанні можливості і здібності не обмежені, так? І це доводять успіхи Кирила, а також інших діток, які займаються в вашому клубі і які досягають таких висот в спорті і спілкування, соціалізація. Те, що ви говорили, це дуже важливий момент. Ми дякуємо вам за цю розмову.